Нашого етеру продовжуємо розмову про другий день повномасштабного ракетного терору України з боку росіян, про мотиви, про підстави, про наслідки цього всього. Зараз поговоримо з Андрієм Риженком, капітаном першого рангу Військово-морських сил України в запасі, заступником начальника штабу Військово-морських сил України у 4-20 роках. Вітаю вас, пане Андрію. Доброго дня. З вами хотілося поговорити про морську компоненту російських, так би мовити, ракетних сил. Вона складається, базується переважно, це Чорне море, тому що Каспій від нас далеко, ми до Каспію навряд чи зможемо дістати, як то кажуть, але от Чорне море цікавить. Там росіяни мають ракетоносці, десь за різними оцінками 20-30 ракет постійно перебуває на борту цих от їхніх кораблів. При цьому всьому Росія поводиться в Чорному морі, ну, як господар. Хоча є ще чорноморські країни Туреччина, є Болгарія, є Румунія. І така поведінка Росії, агресивна, от в Чорноморському басейні, нібито перешкоджає їхнім так само стратегічним економічним інтересам. Чому тоді ці країни так, ну, мляво поводяться в оцінці дій Росії? Чому віддають оцю ініціативу Чорноморську їй? Ну, перш за все, я хочу сказати, що у Росії набагато більше ракет, ніж ви кажете. У Росії є 9 кораблів, які несуть ракети «Калібр». У кожному з них може бути по 8 ракет. Тобто це вже 72 ракети. От тут показаний якраз сучасний цей фрегат проєкту 11-35-6. І в Росії є ще 4 підводних човна, це ще 16 ракет. Плюс до цього треба додати ще кораблі, які можуть нести, ну, старі радянські ракети, які в основному використовуються для боротьби з кораблями. От. А то, що в морі вони мають дійсно на чергуванні, це так, це від 4 до 8 кораблів підводних човнів, які готові, ну, фактично там через декілька хвилин здійснити ракетний пуск. Ми знаємо, що вчора і сьогодні вони пускали приблизна кількість там, ну, можна сказати, що десь біля 2 десятків вчора, сьогодні ще непонятно, але сьогодні вони також пускали. Ну, що стосується чорноморських країн, ну, ми розуміємо, що зараз оця агресія, вона, ну, спрямована проти України. Ну, я вибачаю, що оці от заходи військового характеру, протидії, ну, ніхто, як би, за нас, ну, виконувати не буде в наших інтересах. До моменту там якогось політичного узгодження, погодження. От. Ну, зараз це, ну, фактично неможливо, тому що на нас напала Російська Федерація, і ніхто, ну, от от цю таку дуже неприємну історію не хоче втручатися на рівні ведення бойових дій, хоча всі країни Чорного моря, всі без виключення, нас підтримують, ну, крім Росії, звичайно. От, а підтримують, надають нам допомогу і так далі. Ну, я хочу сказати, що для протидії цим ракетним кораблям, які зараз в основному перебувають на південь від Криму, якраз, ну, не так багато сил там і у Румунії, і у Болгарії, тому що їх флоти також знаходяться в стадії трансформації. Основу надводних сил складають в основному кораблі, які були побудовані ще, ну, скажімо, попередню еру до 90-х років. Там багато і радянського озброєння і так далі. Хоча певні такі заходи вони почали. Але що стосується, ну, тих же Румунії і Болгарії, хочу сказати, що це країни НАТО, і вони повністю використовують переваги колективної безпеки. Тобто, якщо буде здійснений напад на ці країни з моря, то, ну, їм буде наданий захист. І з боку найбільш розвинутих країн НАТО, таких як Сполучені Штати Америки, я думаю, Велика Британія, Німеччина і так далі. І це їх дуже-дуже серйозна перевага. До речі, якраз от відповідно до статуту організації Північно-Атлантичного альянсу, оці можливі, скажімо, такі
питання проблематичні, конфліктні, вони мають вирішуватися дипломатичним шляхом, має повідомлюватися Північно-Атлантичний альянс, це от статті 2.8 статуту Організації Північно-Атлантичного альянсу. І це каже, ну, про те, що ну, дійсно ці країни засуджують то, що робить проти нас Російська Федерація, але брати участь, ну, в війні вони не будуть. Ну, Росія не розуміє мову дипломатії. Ми ж у цьому переконалися, зважаючи на засідання і дивлячись засідання там Радбезу ООН, як вони поводяться, там в інших міжнародних організаціях. Вони розуміють тільки мову сили. Якщо тоді переходити на мову сили, то з українського боку, ми можемо, наприклад, цим кораблям, які здійснюють ці пуски цих от ракет по території України, наприклад, завдати шкоди, або їх бомбити, або їх знищувати? Ну, ми можемо їх знищувати в певному районі. Це північно-західна частина Чорного моря. Це та частина, яку вони блокували з першого дня агресії. Ми знаємо, вони в цю частину моря, я так розумію, не заходять. Правильно я зрозумів? Зараз вони туди не заходять, да. Вони туди заходили, але після того, як ми знищили ракетний крейсер «Москва», рятувальний буксир Василій Бех нанесли удари по газовим оцім вишкам, вони туди вже зараз не заходять. Але вони туди зайти можуть, тому що, ну, наприклад, питання висадки морського десанту, воно не знімається. Десантні кораблі знаходяться в Севастополі, в Новоросійську. Зараз вони відмобілізували там значну кількість військовослужбовців. І на базі 810-ї бригади Севастопольської готують зараз, значить, ну, от новий оцей склад 800. Тобто це буде десант. От. Але для того, щоб впливати нам по кораблям російським там, де вони зараз знаходяться, нам потрібні надводні сили. Тих сил, які можуть це зробити, на жаль, у нас зараз немає. Жодного такого корабля, який там достатньо було можливо і ракетного катера, наприклад, групи ракетних катерів, щоб вони мали протикорабельні ракети, але, можливо, навіть торпеди, от, і могли вийти, ну, і нанести удар по цим от катерам, які, верніше, кораблям і корветам, які ховаються зараз от, на південь від Криму. Тоді це можливо було б це завдання вирішити. А от, могла б це зробити авіація також наша, але вона, зараз у Росії є така перевага в авіації, тому авіація туди не літає. Але за, ну, за певних умов, можливо, по ленд-лізу, нібито запрацювала ця програма. Ми знаємо, що от, очікується найближчим часом зустріч міністра в Брамштайні. От, я думаю, що це питання підіймається, тому що без надводного флоту з ракетними катерами, ну, нам неможливо нічого буде вирішити в цій морській зоні. Ну гаразд, нам же ж, здається, Сполучені Штати передали кілька суден класу «Айленд», якщо я не помиляюся, так? Великобританія, Франція, Туреччина. В Туреччині от наш корабель спустили на воду. Оця кількість кораблів, які нам зараз обіцяна, наскільки сильно вони можуть наш флот чорноморський зміцнити? Ну, справа в тому, що у нас дійсно є катери «Айленд», їх зараз 3 одиниці на флоті, але на них немає зброї. От їх поставили без зброї, це були умови контракту, але, ну, от той час, який був до конфлікту, на жаль, він був використаний у цих дослідженнях безкінцевих, що туди краще поставити. Радянську зброю, стару, трошки перероблену, або, значить, іноземну зброю. І от поки ці дискусії велись, почалась війна. В результаті, ну, корабель там мінімальна кількість зброї, не та, яка би робила його, ну, здатним вести, ну, дії, які йому притаманні. Це патрульний катер. Але для знищення оцих кораблів, які ви кажете, нам потрібен ракетний катер. Дійсно, такі плани були, і також в Великобританії був опрацьований проєкт ракетного катеру ще до війни. Але там також дуже були тривали довго дискусії стосовно його дизайну. Ну, в результаті до війни ми це зробити не змогли.
Що стосується корвету, ну той корвет, розумієте, ми туди вклали дуже велику суму коштів, але він дійсно спущений на воду, але його будуть добудовувати ще там певну кількість часу, не менше 2 років. Я думаю, що на хід цієї війни на море він нічого не дасть. Одна зараз є надія на ленд-ліз, що нам будуть поставлені якісь отакі невеликі катери, які ми зможемо переправити зараз в пункти нашого базування і діяти зараз в Чорному морі, а в перспективі на Азовському. Тому що Азовське море також треба звільнювати. І після того, як порти будуть звільнені, потрібно миттєво брати їх під охорону. І під охорону морську. А то, що було у нас в портах Азовських, воно було все захоплено Російською Федерацією. Фактично, ну, з початком агресії, на жаль. Тому ситуація така, нібито багато планів, і вони дуже гарно висвітлювалися. Але зараз у нас є дві сили на флоті. Перша сила – це протикорабельні системи, і вони, в принципі, прикривають Одесу, прикривають Очаків, Миколаїв, не дають туди заходити кораблям російським. І, по-друге, це морська піхота. Морська піхота значно була збільшена під час підготовки до війни. І зараз, в принципі, підрозділи морської піхоти наші, вони обороняють всі оці припортові міста, і Одесу, і Миколаїв, і Запоріжжя, і Херсон, до речі, зараз звільнюють там на захоплені території. До речі, ми пам'ятаємо героїчний такий вчинок морської піхоти 36-ї бригади при обороні Маріуполя. Так що оці два так. Але надводний флот – це те, що треба нам розвивати. І тут треба, щоб командування ВМС і Генеральний штаб попрацювало, я думаю, в межах ленд-лізу, можливо, питання якось вирішити. Ну, добре, якщо ми, пан Андрій, якщо ми ж не можемо до безкінечності, до кінця віку сподіватися на ленд-ліз і на іноземну допомогу. Ми розуміємо, з яким сусідом ми маємо справу, ще, якийсь, не знаю, там, років 5, 7, 10, скільки цей колос на глиняних ногах стоятиме, він все одно буде нам загрожувати, відповідно, все одно нам потрібно морську компоненту розвивати. Гаразд. Власними силами у нас є зараз можливість почати добудовувати або з нуля будувати кораблі, які би нам були, скажімо, дієвими в морі? Ну, у нас є певні можливості. На жаль, експерименти, які були з 4 по 21 рік, вони не дозволили нам наростити морської компоненти. Я не буду зараз в ці деталі наводити, чому це так сталося. Але позитивно те, що рух певний був, але було також нашу промисловість суднобудівельну треба переорієнтувати з радянських технічних стандартів і підходів на європейські. І якраз той проєкт ракетного катера британського, він мав охоплювати обидва таких стратегічних завдання. Перше – надати бойову платформу для нанесення ракетних ударів по надводним силам. І, по-друге, адаптувати оці кращі індустріальні практики у нас. Це стосувалося міста Миколаїв. Зараз знаємо, що там ситуація важка. Те ж саме, до речі, стосувалося і корвету. Його можливо було б виготовляти трошки пізніше, коли ресурс на це був. І також на підприємствах України. І це входило в параметри домовленості з турецькою стороною, що ці кораблі будуть будуватися в Україні. Тобто перспективи є, можливості є. Потрібен трішки гроші докинути і часу на те, щоб все це довести до ладу. Треба, щоб основу складала все ж безпека держави на морі. Оце первічне. І треба повністю переробляти оці підходи, тому що як ми працювали раніше, 30 років тому назад, зараз нам не потрібно це ні по кількості, ні по якості. Це потребує все перероблення. І можливості такі є. І я думаю, що ми це зробимо, але треба
швидше оці от процеси прискорювати і робити зміни. Чисто гіпотетично, якщо Кримський міст падає, Чорноморський флот Росії виходить замкнений тоді в обмеженому просторі? Чи в нього є можливості виходу в акваторію далі? Чорне, перше, все залежить від того, де пошкоджений Кримський міст. Він поєднує Азовське море з Чорним. І Чорноморський флот він ніяк не обмежує. От. Зараз, наприклад, він був пошкоджений в тому місті, де не судоходному, скажімо так. Тобто, в принципі, судноплавство, воно зараз з Азовським морем, воно тримається. Там ми знаємо, що там є обмеження по осадці кораблів, суден не більше 7 метрів, тому туди такі великі кораблі військові, вони заходити не можуть. От, і також знаємо, що там глибини дуже невеликі, тому треба рухатися виключно по рекомендованим шляхам. А на судноплавство в Чорному морі він ніяк не впливає для Чорноморського флоту. На це впливає серйозна конвенція Монтрю, яку активізували турки. І бачите, оті сили, які росіяни сконцентрували в Середземному морі перед початком війни, які вони стягнули з Тихого океану, з Північного флоту, вони не дали їм можливості зайти в Чорне море. І це в наших інтересах. До речі, Туреччина, вона не дозволила зайти через війну, повернутися в Севастополь навіть тим кораблям там і підводним човнам, які базуються в Севастополі, але на початок війни вони знаходились в Тартусі. І це також нам на руку. Але ми розуміємо, що, наприклад, навіть ті кораблі, які будує для нас Туреччина, вони нам не направлять до України до моменту закінчення бойових дій. Тому що це, опять же, в інтересах утримання оцієї конвенції Монтрю, яка для них є дуже серйозним таким надбанням. Тобто до кінця війни нам ці кораблі можуть і не поставити. Зрозуміло, через цю конвенцію. Зрозуміло. Тепер скажіть, будь ласка, російський Чорноморський флот. Одні експерти кажуть про те, що він втратив свою вже фактично там суттєво втратив свою боєздатність після втрати крейсера «Москва» і «Василій Бех». А інші кажуть про те, що це не має значення, ця втрата, тому що є все-таки ракети, які відіграють ключову роль у бомбардуванні України. На ваш погляд, Чорноморський флот залишає за собою ще це більш такий парадний флот, чи все ж таки ще бойовий? Чорноморський флот, він спочатку бойових дій вирішував три основних завдання. Перше – це блокада наших портів в Чорному Азовському морях. Ми знаємо, що вона тривалась. І тільки з 1 серпня трошки відкрили цю блокаду завдяки зусиллям дипломатії. Але по наказу вони, я думаю, можуть опять же захлопнути всі порти просто силовим шляхом, так як вони зробили наприкінці лютого. Тобто просто будуть наносити ракетні удари, вони це можуть зробити. У них є 9 кораблів і катерів ще з радянськими протикорабельними системами, і вони до цього підходять нормально. По-друге, вони наносять ракетні удари по території України. Вони це робили, вони це роблять, і нічого їм зараз не перешкоджає. Єдине, що у них таке є обмеження, що кількість ракет «Калібр» вона становиться менше, тому що санкції не дозволяють їм збирати нові зразки. А використали вони їх досить багато вже. І кількість, я не знаю там скільки, якщо раніше вони вистрілювали їх навіть десятками на день, то десь починаючи 3-4 місяці тому назад вони стріляють ними, може, там раз на тиждень або два. От стріляли вчора і сьогодні. До речі, багато стріляли, але до цього вони не стріляли 2 тижні. Тобто, в принципі, наносити ракети вони можуть. Наносити ракетні удари вони можуть. І третє завдання, то, що я вам казав, це можливість висадки десанта. Така можливість у них є.
Зараз вона обмежена в реалізації через наявність у нас ракетних систем. Якщо якимось чином значить, росіяни оцю для них небезпеку нейтралізують, то вони цей десант можуть висадити. Тобто, в принципі, я можу сказати, що Чорноморський флот, він фактично здатен виконувати свої завдання, які виконував, може там з певними обмеженнями, але казати, що він повністю небоєздатний, не можна. Що стосується загибелі крейсера «Москва», я можу сказати, що це був подарунок наших військових моряків, скоріше нашим колегам з Північно-Атлантичного альянсу, тому що основна бойова робота цього крейсеру, вона має проходити в Середземному морі і в Атлантичному океані. Його завдання цього крейсеру – пошук і знищення авіаносних ударних груп. Під нього навіть цілі не було в Чорному морі для його ракет П-1000 «Вулкан». От. Що стосується «Василь Бег», так, це рятувальне судно, але є такі ще суда у Російській Федерації. Також був знищений один десантний корабель «Саратов». Ну так, це вплинуло, але не дуже критично. Тому загроза є. Загроза є, і це треба враховувати і цьому протидіяти, і наращувати свої сили. Пан Андрій, а росіяни ці ракетні запаси поновлюють в який спосіб? Вони десь перекидають літаками, чи через Кримський міст возять ці ракети, чи там запаси безпосередньо знаходяться в Севастополі, десь, в якихось капонірах? Частина запасів дійсно знаходиться в Севастополі, там є дуже серйозне сховище. Арсенал, його розташування відоме. Там є спеціальна така, є місце для завантаження цих ракет. Як на причалах, де стоять кораблі, які побільше, які поменше, вони ходять безпосередньо в містах, де вони зберігаються. Також ці самі ракети, вони маються і в Новоросійську, я так розумію, їх можливо доставити літаком, як в Севастополь, так і в Новоросійськ. Тому що вони в тих габаритах, які дозволяють це зробити. Інша справа, що їх просто багато вже використано, їх треба збирати. А там було багато комплектуючих західного походження, і їх з ними є проблема. Знаємо, що певний запас у них був, але він закінчується, і також сама ракета потребує досить тривалого циклу. І, щоб це підтвердити, можу сказати, якщо у росіян є багато ракет С-300, комплексу С-300, які вони переробили і стріляють по нашим місцям, то ми бачимо, що фактично щоденно від цього потерпають і Запоріжжя, і Миколаїв, і Харків, і ще багато міст, С-300. Якщо у них цих калібрів обмежена кількість, то ми бачимо, що вони застосовують їх тільки в разі такої серйозної потреби, як вчора, коли був цей масований нальот, коли потрібна дуже серйозна точність і велика дальність. Наш військовий експерт, з яким ми спілкувалися, Олексій Гетьман, сказав, що росіяни використали таку тактику відволікання. Да? Вони запустили велику кількість ракет, яку, наприклад, частина наша ППО збила, а оці от високоточні, типу «Іскандери», «Кінжали», «Калібри», вони вже били конкретно по тим цілям, які були визначені. Як ви вважаєте, така тактика мала місце, чи тут вже не до тактики? Вони запустили 80 там з чимось ракет, і половина збили, половина долетіла. Це може якимось чином вплинути, але наскільки мені відомо, наші системи ППО протиповітряної оборони, вони якраз охороняють найбільш ключові такі місця наші і об'єкти інфраструктури. У них є запас ракет, він дійсно не безкінцевий, у них є алгоритм прийняття рішення, вони дивляться, яка ракета запущена, яка ракета летить. Дійсно, і через це приймають рішення. Потім, розумієте, в повітрі іноді не дуже
легко розрізнити, яка ракета. Її можна розрізнити по швидкості, наприклад. Там, тому що, ну, наприклад, ракета «Іскандер», вона надзвукова. А ракета Х-101, наприклад, це дозвукова ракета, чи Х-555. Тобто, ну, в повітрі ракету... Важко зрозуміти, яка вона, зрозуміло. Да, на екрані радіолокаційної станції... Вони однаково виглядають. Так, так, вони виглядають однаково. Єдине, є, дійсно є розвіддані. Тобто, наприклад, ну, у нас є єдине таке інформаційне поле. Якщо наші військові бачать, що є взліт літаків, наприклад, десь з території Росії, це означає, що підіймаються стратегічні бомбардувальники. Оці Ту-95, Ту-160, вони несуть ракети Х-101, Х-555. Якщо є пуск, вони дивляться, яка швидкість. Якщо швидкість дозвукова, значить оці ці ракети. Тому що це може бути і Ту-22, але Ту-22 несе ракету Х-22. Вона надзвукова, вона має швидкість 3 маха. От. Це стара ракета Х-22, але вона дуже швидка, і вони дуже велика частина фактично вдвічі перевищує бойові частини цих ракет. Ну, тут таке от місце. Я дуже дякую вам за розмову. За браком часу змушені закруглятися, як то кажуть. Спасибі вам величезне. З вами можна довго розмовляти про ці всі типи, класи, види. От, сподіваюсь, не в останній в етері. Андрій Реженко був з нами, капітан першого рангу Військово-морських сил України в запасі, заступник начальника штабу Військово-морських сил України у 2004-2020 роках. Зараз